синий или может правый? Зеленый. А, вон, вижу. Ну що, друзі, вітаємо вас на зустрічі між командами «Укргазвидобування» та командою «Три медведі». Голдивізіон, друга зустріч. Нагадаю, у попередньому матчі у нас зустрічалися команди також Голдивізіону. По купону UA Бігборд, рахунок у цьому матчі 5-3, перемога команди по купону UA. І зараз, друзі, нова сторінка Голдивізіону. «Укргазвидобування», «Три медведі», рахунок 0-0, ось тільки-тільки розпочався матч, півтори хвилини команди зіграли. А от на користь команди де «Три медведі», передача на Юрія Морогушка. Друзі, ну що, одразу до стартових складів команд. Починаємо по традиції з номінальних гостей цього матчу. Номер 13 – Дмитро Білик, номер 4 – Іван Квітко, номер 11 – Матвій Люткевич, номер 21 – Юрій Люткевич, номер 7 – Ігор Малюк, номер 9 – Юрій Моргушка, номер 1 – Сергій Студенецький, номер 3 – Віталій Шелученко, номер 14 – Дмитро Шульга. Склад команди «Укргазвидобування», форма біло-синя. В наступному складі без номеру – Микола Влаєв, номер 3 – Олег Оценець, номер 17 – Дмитро Зуй, номер 8 – Вячеслав Капаністий, без номеру – Дмитро Лещенко, без номеру – Костянтин Лещенко, без номеру – Андрій Павлик та без номеру – Євген Цалік. Кутовий удар для трьох медведів. Пробиває Моргушка. Ще один стандарт. Юрій Луткевич пробиває. Ну, подивіться, навалом справжній на ворота «Укргазвидобування». Євген Цалік у нас сьогодні, друзі, займає місце у воротах під номером 6 в Маніжці. Моргушка, неточна передача, Лещенко на перехопленні. Люткевич. Люткевич обіграв опонента, удар повз ворота. Є перший удар у нашому матчі. Але він повз ворота. Гоцинець. Пройшла передача на Лещенко, один із найактивніших гравців команди «Укргазвидобування» Дмитро Лещенко. Є перший фол з боку команди «Три медведі». Удар і голкіпер на місці. Голкіпер на місці. Перший удар від «Укргазвидобування» у площину воріт. По одному командному порушенню від команд. Дмитро Білик із м'ячем. Пас на Люткевича. Той не точно віддав передачу. Люткевич, знову удар і знову повз ворота. Микола Влаєв. Повернення цього футболіста. Як казали наші коментатори в попередніх сезонах, Микола Влаєв – людина, яка перекусила Максима Пухту у матчі «Укргазвидобування» Genius Marketing. Нагадую, коли в зимовому сезоні команда «Укргазвидобування» стала чемпіоном Суперліги, Микола Влаєв провів неймовірний матч, і, власне, цей футболіст повернувся зараз у склад команди «Укргазвидобування».
Ну, змінився склад, дійсно, але люди майже ті ж самі, так? Тільки посилилася Дмитром Лещенко, команда газовиків. Ну, команда «Три медведі» досить впевнено нас провели відбірковий етап. Так, ну, усі команди, які попали в голдивізіон, логічно, що провели сильно груповий етап. Шульга тим часом із м'ячем, з носака пробуває Дмитро Шульга і вимушений рятувати свою команду. Вимушений рятувати свою команду Венцалік. Людкевич, пас на Шульгу. Людкевич прострілює, влучає у голову. Дмитро Зою. Моргушка, пас на Шульгу. Той повертає м'яч на Людкевича, що вигадає Юрій Людкевич у цій ситуації. Влаєв. Передача на Андрія Павліка. Лещенко за м'яч зачепився, його одразу Моргушка намагається запресингувати. Моргушка. Іван Квітко залишив м'яч у майже ігрового поля. І намагається контролювати м'яч «Три медведі». Моргушка. Шульга. Непогана задумка передачі, але трошки заслабкий цей пас. Влаєв обіграв опонента, можна бити. Влаєв пробиває і забиває. 1-0 стає, друзі, рахунок на користь команди «Укргазвидобування». Микола Влаєв на 7-й хвилині матчу відкриває рахунок. 1-0 на користь команди «Укргазвидобування». Шульга. Пас на Квітко. Ну що, друзі, Ігор Малюк у нас під'їхав, трошки запізнився на гру. Один із лідерів команди «Три медведі». І зараз буде гра трошки цікавіше. Зуй. Пас на Лещенко. Лещенко прострілює! І не вдалося замкнути цю передачу Андрію Павліку. Ігор Малюк, друзі, з'являється на полі. Дмитро Шульга замінився. Моргушка. Цалік. Передача на Андрія Павліка. І забирає м'яч у руки Євген Цалік. Скидує на Капаністо. І тому не вдалося обробити м'яч. Поджимай, Бал, давай поджимай, давай, Вітер, поджимай. Мінутку поджимаємо, давай поміняємося, не стрімі, спина. Будь бить сюди, спина. Влаєв. Передача на Капаністу, ой, той віддає передачу на Павліка. Перехоплення. Моргушка, є вільний. Квітко, можна бити удар. Ух, Цалік зараз, подивіться, як зреагував. Зреагував на удар. Євген Цалік. Ну, поки що питань по голкіперу взагалі не виникає. Не виникає, перепрошую. Команда «Укргазвидобування». Поки що взагалі без помилок, ще два рази чудово врятував своїх опонентів. Малюк. Людкевич прокидує м'яч у центр, передача на Малюка.
Цалік вибуває м'яч. Влає, довга передача, Павлік не вдалося йому зачепитися за м'яч і аут на своїй половині поля. Будуть розігрувати команда «Три медведі». І намагається навіть Андрій Павлік пресингувати свого опонента. Білик. Таку передачу вигадає Білик. Ну, пробив, але намір його прочитали і заблокували у цій ситуації. Шелученко. Передача назад на Юрія Люткевича. Дорога, гарячий канула. Хороший ура. Пойдет, пойдет. Руся, Русь, Руслан. Дмитро Білик біля м'яча. А от на половині поля суперника. Ну що, 9 хвилин у нас залишається до завершення першого тайму. Малюк. Павлік проти нього. Малюк обіграв, але пробуває прямісіньку у руки Івану Цаліку. Павлік обіграв опонента. Передача і... Трошечки пас не дійшов до Миколи Влаєва. Отримав по ногам Дмитро Лещенко. Порушення з боку трьох медведів. Другий фол для помаранчевих. Капаніст змінився і замість нього на полі з'являється Дмитро Зуй. Лещенко пробуває, забуває Дмитро Лещенко. 2-0 стає рахунок. Це не твоє, Дімо. Дмитро Лещенко у нас подвоює перевагу команди «Укргазвидобування». Малюк проривається і забуває. Ось так ось, друзі, наш Шевдесенко. Обмінялися команди голами. Ігор Малюк, сольний прохід і... На 13-й хвилині Ігор Малюк скорочує відставання у рахунку 2-1 на користь команди «Укргазвидобування». Матвій Люткевич, передача на Юрія Люткевича, трошечки не вдало, якби трішки заслабкіший був би пас. 1-1 побачення було у Юрія Люткевича із Євгеном Цаліком. Влаєв. Пас у центр на Дмитра Зуя. А чи стой пив, блядь! Руки не было? Тихо. Нет, я не считаю. Бля, можешь себе чадной рукой помогать, понимать мяч. Люткевич. Ставить корпус Юрію Люткевич, але м'яч втрачає у досить простій ситуації, але м'яч знову до нього повертається. Прибирає на замасі опонента. Пробував Матвій Люткевич, але удар заблокований. 6,5 хвилин. До завершення першого тайму. Молодці, молодці. Хороше. Малюк. Пас на Дмитра Білика. Ну що, можемо спостерігати, що «Укргазвидобування» зараз трішечки віддав, так, ініціативу команді «Три медведі». Відіграють другим номером. І ось зараз Лещенко, побачення один в один. Добування, але голкіпер врятував свою команду. Ой,
Малюк. Білик. Малюк повертає м'яч на Білика. Квітко, не точна передача. Малюк. Виграв Лещенка. Малюк під ліву ногу пробиває. Цалік знову на місці. Оце навіть змінюється. Андрій Павлік у нас з'являється на полі. Моргушка. Квітко з м'ячем. Непогана передача на Білика. Останній, дівчинка, останній. Неточний пас іде від Євгена Квітко. Зуй. Передача на Миколу Влаєва, але заблокували передачу від Миколи. Цалік. Пас на Лещенка. Лещенко розвернувся. Чудовий пас на Павліка. Той повертає м'яч на Дмитра Лещенка. Без порушення правил. На думку арбітра м'яч в нього відбирають. Малюк. Пробиває Малюк. Знову забиває. Ну що, друзі, 2 хвилини 45 секунд у нас до завершення першого тайму. Матч між командами «Укргаз» добування «Три медведі». Рахунок 2-2. Ігор Малюк у нас забив останній гол у звітному протистоянні. Ну, два однотипні голи забив Ігор Малюк. Але вдалося відіграти перевагу команди «Укргаз» добування у два м'ячі. Удар, Цалік! Ні, перепрошую, друзі, капаністи, звісно. Змінився Євген Цалік. І тепер Вячеслав Капаністи буде захищати ворота своєї команди. Павлік із м'ячем. Шилученко проти нього. Пробиває Павлік. Тут Дмитро Шульга опинився у потрібному місці в потрібний час. І завадив він команді «Укргазодобування» знову заволодіти перевагою.
Маклаєв. Закидання на Павліка, той грудьми скидував м'яч на Лещенка, але не пройшов, не пройшла передача. Лещенко пробиває вище воріт. Не зачепився за м'яч у Мургушка, але і аут буде на користь команди «Укргазвидобування». Хвилину 20 у нас залишається грати у першому таймі. Довга передача, тут Шелученко поставив корпус, завадив Андрію Павліку зачепитися за м'яч. Павлік. Мургушка. Луткевич. А що, друзі, остання хвилина першого тайму пішла прямо зараз. Гоцинець. Пас на Влаєва. Влаєв поставив корпус. М'яч виходить за межі ігрового поля. Сергій Студенецький переводить м'яч на кутовий. Ваєв. Дмитро. Ваєв. Тут Шульга нав'язує боротьбу. Порушення правил. Третій фол для трьох. Три фоли у трьох медведів. Ну що, 28 секунд до завершення першого тайму. Подивимося, чи вдасться із команди заволодіти перевагою, чи у першому таймі. Ми точно передача Миколи Влаєва. Студенецьке закидання. Тут Влаєв поставив спину, не дозволив він Юрію Мургушці зачепитися за м'яч. Мургушка. Мургушка поставив спину. І перший тайм завершено, друзі. 2-2. Yeah.
Це наш другий тайм між колективом «Укргаз Водобування» в прямому відмінаєте. Рахунок у нас поки нічийний. Ніже, бойова ніща, вже по два забитих м'ячі в обох колективів, тим часом правий фланг. Була атака в колективі. Три ведмеді, пробігав за Хмарушку Юрій. Саме Юрій тут. Лаєв, Павлика, Павлик, Лаєва, Лаєв Микола на місці, як передача не точно, Марушка читає. Лукевич, Лукевич, Малюк. Є фол у нас у Укргаз Видобування. Перший командний фол у другому Мотайві для Укргазу. Пробуває на Хевичі, забуває, друзі! Рахунок 2-3, і помилка зараз у стійки Лукевич Юрій зі штрафного удару на 23-й хвилині матчу. Виводить свою команду вперед. Лайф. Лайф шукає вільного партнера. Лайф грає на Дмитра Лещенка. Потрібно вже відігруватись, який приклас. А чи не камбек це від трьох ведмедів, друзі? Власне кажучи, 2-0 вигравали білі. Зараз Дмитро вже програли. Вільгав перемога у колективу. Три ведмеді, десь непогано. Лідкевич. Лідкевич грає мануками. Мух, втрачається м'яч. Лещенко, вихід 2-1. Лещенко, передача на Павлика. Павлик, яка ж передача Дмитро. Дуже зависоко віддав він цю передачу. Міг двати більш точніше. Ні, не вийшло на цього зробити. Павлик вже замикав. Мали зараз скорочувати. Футболісти Укргазу Видобування, 3-1. Передача на Лещенко, Лещенко пробиває кутовий удар. Зараз дуже непогано пробив, але пробив вище варітус. Пробував вище варітус. З Дмитро. Розіграв. Два. Два. Грає. Точно передачу. Дмитро Шульга віддає. Коли на перерву від Укргазу. Матвей! Матвей! Ура! Матвей! Убирай его! Право на вас! Право!
Давай, лицом работай, с ним, Матвей! Розіграли. Атака українського добування. Злуй, Капаністи, Капаністи! Проштовхує В'ячеслав Капаністи! Здавалося, ніби вже відіграні всі, але... В'ячеслав Капаністи зараз досить непогано прокинув цей м'яч на 26-й м'яч. М'яч, на якому стає у нас 3-3. Вийшла по місту. Лінія рахунок. Запасніки! Лещенко зараз проривається, пробиває, але голкіпер трьох ведмедів, студенець. Футболісти у білій формі будуть вже виконувати. Зубно. Метрів, і що, Капаністи, і ні, не забуває студенецьки. Вкидання, контрвипад, Влай. Вибуває м'яч. Спідні Гліткевича Матвея. Шульга. Квитко. Квитко. Лайв. Лайв біжить. Лайв. Наліво на Капаністо. Студенецький. Як же ж зараз голкіпер. Тихо, е! Але, але. А як йому грає? Лайв. Лайв грає на Лещенка. Дмитра. Трішки засильна, не точно передача була. Ще один удар дуже. Блюткевич біжить, все чисто, Влаєв на Павлика. Лещенко, Лещенко, Лещенко. І що? Є, фол поклав зараз руку. Лайф підходить до м'яча. Лайф пробиває, що? Ні. На місці. Луткевич. Зупиняє за м'яч Капаністи. Його висадити. І що? І є. Є фол у Кирга видобування. Малюк, Лаєв витикає цей м'яч. Квітко. Біжить тут Лещенко. Лещенко проти двох. І подивіться, пішов. Пішла, як кажуть, заруба. По два фоли у колективів. Отримує жовту картку. Хто вона? Четвертий номер. Квітко Євген отримує жовту картку на 28-му хвилині матчу. Зараз м'яч зрадницький, міф. Потрапити у ворота. Подивіться, як Лещенко Дмитро зорієнтувався, проробив, але захисник теж. Зреагував на цей м'яч. Павлик. Пробиває зараз високо по місті. Який момент зараз був у Кургас видобування. Слава Данію! Потеряй, давай, не знаю, що
могли зараз виходити вперед, то котре цьому матчі. Грай, грай, друг, що там таке? Задні, задні, задні. Друг, задні, іде на Кілько. Могушка знову з м'ячем. Отримує передачу, буде, напевно, обігрувати. Так, в центр зміщується. Іде передача на капітана. Трьох ведмедів. На Юткевичі Юрій. Юрій пробиває вищого рівня. Не точно. З м'ячем Капаністий біжить. Друг центр забігає. Убери його ігрока, блядь, убери його! Ніше. І забиває, друзі. Малюк Ігор, друзі, на 31-й хвилині матчу оформлює хет-трик. От так-так. І знову колектив трьох ведмедів виривається вперед. Рахунок стає 3-4 у нас. Капаністий 3-1, Капаністий, віде на Лещенко, Лещенко! Лещенко мав віддавати зараз на дану стійку. А тепер 3-1 отримують. Контрвипад колектив трьох ведмедів. Малюк на Маргушка. Малюк! Лещенко, Малюк, Малюк пробиває в бік. Капаністий знову контрвипад. Якось без центру поля зараз діють футболісти, Студенецький. І дивіться, як же зараз грає голкіпер колектив. Трьох ведмедів. Знову на випередження. Іде за Маргушка. Грає на білок, білок. І тут виходить Гуценець Олег. Надійно. Грає. На позиції голкіпера Олег читає ситуацію. Вбиває м'яч. Все надійно. Дійсно, складно зараз колективу Кургас добивання без голкіпера, без... Без наврати. Точніше, голкіпер. Голкіпер зіграв досить надійно. Юткевич Юрій, передача на Квітко. Припустимо Маргушку. Помиляється зараз Юткевич. З передачою м'яч покидає межі поля. Залишається на 7 хвилин 40 секунд. До завершення поєдинку. Надзвичайно цікаво, друге. Надзвичайно рівно. Два рівних колективи, два боєздатних колективи. Стояння, передача, один дотик на Лещенка. І Лещенко. Маргушка. Зуй на Лещенко, Кучуга читає, Зуй. Що? Капаністий, Капаністий, Маргушка. І Маргушка, як подивіться, як же відіграв зараз Капаністий Вячеслав. Передача широко на лівий фланг. Від трьох ведмедів не точно. Втрата. І це буде аут. Довго вкидання. Маргушка, Маргушка, Маргушка прокидає. І подивіться, як же Гуценець вириває цей м'яч. Зуй. Налечно. Два Дмитра. Капаністи. Вячеслав Капаністи. Капаністи, Капаністи, Капаністи! Тут Шульга. Влаєв. Микола Влаєв. Грає на Дмитра Лещенка. Капаністи. Ще на кидання? Ні, голкіпер на місці.
Моргушка. Іде передача на Міткевича, Міткевич розвертається. Тут Гуценець зупинився. Знову читається ситуацію, витикає цей м'яч. Але всі захисники майже на місці. Прорадувай капаніста, влучає в захисника кулаки трьох ведмедів. Це був у нас Білик Дмитро. Став ногу. Любить цей м'яч. Зуй. Капаністи, капаністи, капаністи. На п'ятою капаністи і не забиває зараз. Ну, якось не йде м'яч до метального колективу. Укрдацьке добування. Все правильно зробив, обіграв одну іншу третю. Пробуває капаніст і знову влучає у захисника. Віткевич. Помиляється з помилкою. Влаю Микола пробуває студентський на місці, друзі. Який сейф зараз від голкіпера. Павлик не проходить зараз. Влучить по деталі. Павлик, і як же ж м'ять зараз не потрапляє у сітку воріт. Ну, марнують поки свої нагоди. Укргаз часу стає все менше і менше, Гуценець. Грає зараз на Олещенко, Константина. Константин. Немає брата, є Павлик. Павлик проходить одного, другого, третього пробиває і не забуває. Знову студентський Сергій. Який же сейф зараз витворяє цей голкіпер? Павлик! Быстрее. Поки марнують свої моменти колективу Укргазвидобування. Дуже багато моментів були футболісти у білій формі. Тим часом Малюк. Біжить Малюк. Малюк Влаєв не дає себе обійти. Влаєв. Це можливий контрвипад. Влаєв на капаніста. Капаністи буде бігти. Капаністи. Чисто. Малюк. Ледве не відібрав м'яч, ледве не вкрав його. Лаєв пробиває студентський. Рятку. Удар від дворі, друзі. Хвилина перерва для трьох ведмедів. 2 хвилини 40 секунд залишається до закінчення цього надзвичайно цікавого протистояння. Пробувай, капаніст вирушає у каркас воріт. Там, ребята, там. Кидання довге. Потрібно стояти, відоборонятися зараз. Павлик на Влаєв, Влаєв. Покидання. Покидається м'яч, Влаєв. Я!
Тима, передача Микола Лайф. Буде розігрувати. Можна. Прецингує, є капаніст, і можна віддати. Чисто зіграно в ноги, не вбігать. Притом не один раз. Не потрібно зараз підкою Євгенії втрачатися. Тому що є вже жовта картка, а це можна брати саме червону. Лаєв з носка не точно. Там. Спеціально пробуває. Контрвипад, Малюк! Лоцинець забиває. Ось це тут. Три ведмеді, рахунок стоїть 3-5. Малюк Ігор на 40. На 40-й хвилині робить покер трошки. Рахунок стоїть 3-5. Лайф, передача, не точно. Оцінець грає на Лещенко, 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 де ж передача на капоністу, не зробив Дмитро цього, таки сам все робити, відібрали м'яч. Малюк, є Оцінець, і що? Ще одну нормальну зараз. Оцінець буде в кидальні. Кидає на капаніста, капаніста. Андрій, пробуй! Павлик, Павлик, передача на Лещенко. Лещенко забиває Дмитро Лещенко з корочки. Рахунок. Там, 4-5 стає рахунок, Лещенко Дмитро. За 9 секунд завершується поєдинку, робить рахунок 4-5 і лунає фінальний свисток. Три ведмеді, надзвичайно цікавий матч.